Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити на нашому новому курсі, який називається iGrammatik 1. Це курс граматики, на якому ви вивчите дуже багато чого корисного, цікавого для себе. В якому сенсі? Та граматика, яку ви, напевно, ви вже десь чули, речення якісь складали вже, воно, напевно, є не систематизоване. Але тут ви на цьому курсі все це систематизуєте. Ви подивитесь, як розмовляють в Німеччині, яким чином, як це відбудовано в табличках. Тобто ви будете бачити, звідки що береться, яке дієслово використовується, як будується речення. Для вас це стане більш зрозумілим, ви зможете це використовувати на практиці, і коли з вами будуть говорити німецькою мовою, ви будете більш-менш чітко собі уявляти, про що йде мова, тому що ваш словниковий запас поповниться. Які конструкції використовуються, тобто в якому часі вони говорять, і таке інше. Я вас вітаю з тим, що ви вже на цьому курсі. Це значить, що ваша граматика стане досить систематизованою, досить чіткою, досить граматично правильно будуть побудовані речення. І мене це вже надихає. Тому я вас вітаю. І сьогодні я хочу сказати, що цей курс він призначений для тих, хто вже вивчав німецьку мову, наприклад, десь в школі або десь на курсах зараз, так, за кордоном, але потребує допомоги і пояснень, або для тих, хто починає вивчати цю мову з самого нуля. Тобто ці таблиці вони зроблені так, що навіть якщо ви ніколи не вивчали німецьку мову, ви все зрозумієте, ну, в принципі, одразу. Ви будете виконувати вправи одну за одне, ви будете виконувати якісь дії, які я буду казати на уроках. І таким чином ви будете освоювати німецьку мову систематизовано. Я вас цим вітаю і запрошую на наше перше заняття. Сьогодні ми подивимось з вами на дуже важливе дієслово в німецькій мові, яке називається «sein», це «бути». За допомогою цього дієслова, друзі, ми кажемо, де я є, яка я є, хто я є. Угу. Тобто описуємо той стан, в якому ми зараз знаходимось. Який ти, де ти, хто ти. Ми не говоримо про якусь дію, ми не говоримо про те, що десь хтось щось робить. Ні, ми говоримо про те, хто є, який є, де є. В українській мові ми цього дієслова не чуємо, на жаль. Тобто ми не кажемо «я є Таня», ми кажемо «я Таня», це моє ім'я, я дуже рада з вами познайомитися. Ми кажемо «я», ми не кажемо «я є вчителька», ми кажемо «я вчителька». І ми ось це слово «є», ми його упускаємо, бо ми не кажемо «я є вдома», ми кажемо «я вдома», або «я в Україні», або «я з України». Угу. Але в німецькій мові нам ось це слово «є» постійно є потреба озвучувати. І воно в німецькій мові виглядає саме ось так, як ви бачите. Bin, ich bin, я є. Ich bin, я є. Якимось, демось, десь, хтось. Du bist, ти є. Er, sie, es, він, вона, воно, є. Wir sind, ми є, sie sind, вони є, sie sind, ви вічливо є. І ihr у множині, ви декілька осіб, ось там, наприклад, в стороночці, так, дякую за розуміння щодо української мови, я переходжу тільки на українську, тому для мене це складно, але я буду намагатися говорити українською, наскільки я це можу зараз. Так, і дивіться, декілька людей стоять там в стороночці. І ви кажете, звертаєтесь до них, ви декілька осіб. Це ihr в німецькій мові, ihr seid, ви є. Угу. Давайте ще раз повторимо трошки. Як ми скажемо я, подивіться на табличку, скажіть я. Ich. Угу. Як ми скажемо він, подивіться на табличку, скажіть er. Угу. Інколи вони кажуть er, а інколи вони кажуть er. Просто звук «е», це нормально. В кожному регіоні Німеччини, Швейцарії, Австрії ви будете чути, як це кажуть вони, і, будь ласка, копіюйте і імітуйте за ними. Якщо ви будете імітувати їх мовлення в тому регіоні, де ви знаходитесь, не просто як каже хтось, там, вчитель, наприклад, так, з України,
а ви будете копіювати і імітувати саме мовлення носіїв, тоді вас приймуть за своїх. Тому я вас хочу так попередити, що у кожного з нас буде своя вимова, це нормально, але вам потрібно слідкувати за тим, як говорять саме в вашому регіоні, де ви знаходитесь. Окей, дивимось. Er – це він. Як ми скажемо «ми» німецькою мовою? Wir. Угу. Окей. Вони. Sie. Угу. Ти. Du. Ви. Декілька осіб ось там стоять. Ви двоє. Підійдіть, будь ласка, як ми скажемо «ви». Ir. Ага. Воно. Або ось це. S. Ага. Окей. Ви з повагою, вічливо, як ми скажемо. Зі. Угу. І вона. Зі. Окей. Зверніть увагу, що у нас є тут три слова зі. Зі вона, зі вони і зі з великої літери, тобто ви, вічлива форма. Їх розрізняють лише за контекстом або за дієсловом. Тобто, якщо ми скажемо «вона є», наприклад, вчителька, то ми скажемо «зі іст», «вона є». Якщо «вони» вчительки, то ми скажемо «зі зінд». Тобто ось це дієслово буде нам допомагати розрізняти це «вона» чи «вони». Окей. І в чому різниця, наприклад, між «вони» і «ви»? «Ір»? Подумайте зараз. Подумайте. Угу. Дивіться, вони – це декілька людей, стоять там в сторонці, і ви кажете, ну, вони зайняті зараз, вони не прийдуть. Ну, вони там, вони там. Тобто ви говорите про них, не звертаючись до них. Ви кажете комусь про них. Це «зі», це слово «зі», «вони». Комусь кажемо про них. А якщо ви звертаєтесь до когось і ви кажете, наприклад, ви тут, ви, і ви звертаєтесь саме до цих людей, декількох, це ir. Це ви, наприклад, ви тут, і я рада вас бачити. Ir seid hier. Ви є тут. Окей. І так, давайте скажемо. Я є. Ich bin. Ти є. Du bist. Він є. Ist. Будь ласка, проговорюйте. Проговорюйте там, де я роблю паузи, там говорите ви обов'язково і повторюйте за мною. А чим більше ви скажете, тим краще вам цей матеріал запам'ятається. Далі. Це є або воно є. Es ist. Угу. Окей. Вони є. Sie sind. Угу. Окей. Ви є. Ihr seid. І ми є. Wir sind. Окей. Молодці. Тепер давайте подивимось на слова, які у нас тут дані в таблиці. Це назви країн, наприклад, такі як England, повторимо за мною. England – це Англія. Denmark – це Данія. Угу. Australien. Угу. Австралія. Frankreich. Франція. Франція. Deutschland. Німеччина. Deutschland. Угу. Окей. І давайте напишемо ще з вами сюди Австрію. Österreich. Зараз я заміню. Угу. На Ö. Я отримаю Österreich. Österreich – це Австрія. Багато з вас, хто зараз знаходиться в Австрії, тому це слово вам потрібно. Österreich – Австрія. Угу. Окей. І як же ми скажемо, наприклад, я в
Англії. Я в Англії. Давайте подивимось. В – це in, а з якоїсь країни – це aus. Це aus. Давайте скажемо, наприклад, я в Англії. Зараз. Зараз – це у нас jetzt. Jetzt. Дивіться. Jetzt. Угу. Окей. Скажіть, я в Англії зараз. Угу. Окей. Ich bin in England jetzt. Дивіться, слово ich і взагалі звук х в кожному регіоні Німеччини передається по-своєму. Дехто кажуть ich, дехто кажуть ich. Я кажу ich, тому що я так вивчала, в плані я була в тому регіоні, де ми казали ich. Тому ви можете казати ich. Угу. І це нормально. Далі. Ти в Данії. Ти в Данії зараз. Скажіть це. Ми обов'язково кажемо ти є, не забуваємо, тому що ми кажемо де, значить ти є. Ду. Зараз. Ага. Ду бист, ти є in Denmark. Зараз. Jetzt. Угу. Окей. Далі. Він в Австралії. Він в Австралії. Зараз. Угу. Er ist in Australien. Зараз. Jetzt. Угу. І переходимо на слово heute. Ще у нас є слово heute. Це сьогодні. Або в даний момент. Im Moment. Heute – сьогодні, і момент – в даний момент, або zur Zeit. Zur Zeit – це також в теперішній час, тобто на даний момент. Угу. Zur Zeit. Давайте потренуємося цими словами. Наприклад, вона у Франції на даний момент. Вона у Франції на даний момент. Угу. Sie ist in Frankreich im Moment, або zur Zeit. І так можна сказати. Далі. Ми в Німеччині на даний момент. Ми в Німеччині. Угу. Wir sind, ми є, wir sind in Deutschland, і далі im Moment, або zur Zeit, або heutzutage, на даний момент, в теперішній час, це можна сказати, heutzutage. Угу. Окей, дуже добре. Далі, ви в Австрії, ви в Австрії. На даний момент. Угу. Ihr seid in Österreich im Moment, або heutzutage, або zur Zeit. І так можна сказати. Так, добре, дуже добре. Тепер я вам пропоную подивитися на ці слова протягом 15 секунд. Подивіться, будь ласка, на них. На ось ці і на ось ці. Дивимось. 15 секунд. Угу. А тепер візьміть ручку і поки я зроблю невеличке перезавантаження, запишіть якомога більше слів, які ви запам'ятали за цей час. Візьміть ручку і листочок.
папірець і запишіть. Будь ласка, у вас є на це десь 10-15 секунд також по пам'яті. Okay, gut, machen wir weiter. Робимо далі. Я сподіваюся, ви запам'ятали і записали якомога більше слів. Тепер ми подивимось на професії. Дивіться, слово aus, це ми кажемо я з якоїсь країни. І вони можуть казати ці речення через ich bin aus England, наприклад, я з Англії, або du bist aus Denmark, ти з Данії, або ist aus Australien, але найчастіше вони це скажуть через інше дієслово, яке ми будемо вивчати трошечки пізніше, це kommen. Вони скажуть ich komme aus, я родом з. Але ви можете сказати ich bin aus Deutschland, наприклад, я з Німеччини, або ich bin aus Frankreich, я з Франції, або du bist aus Österreich, ти з Австрії. Це не помилка, це також кажеться, ну так кажуть вони. Але найчастіше вони скажуть «du kommst aus», «ти родом з». І ми з вами переходимо на професії. Давайте подивимось на ці слова. «Arzt» – це у нас лікар. У множині будуть «Ärzte», а підкреслено, значить, додається умляут. І ми скажемо «Arzt» – один, але в множині «Ärzte». «Baumeister» – Баумайстер – це у нас будівельник, тобто працівник будівельної компанії. Баумайстер – в однині. І дивіться, у нас стоїть тут прочерк, це значить, що і у множині буде точно так же. Лєра – це вчитель. У множині вчителі будуть лєра точно так же, тому що ви бачите ось цей прочерк такий, це значить, так будується і множина. Шаушпіля – Шаушпіля – це у нас актор. І в множині це також буде шаушпіля. Кельнер – це офіціант. І в множині це буде також кельнер. Для того, щоб ми побудували з вами жіночий рід цих слів, нам потрібно додати суфікс «ін». Суфікс «ін» це таке, я вам запишу зараз. І тоді ми скажемо таким чином жіночий рід. Ось так, наприклад, Ärztin, Baumeisterin, Lehrerin, Schauspielerin, Kellnerin. І таким чином ми говоримо жіночий рід. Окей? Добре. І давайте з вами спробуємо побудувати декілька речень. Наприклад, ти лікар. Як ми це скажемо? Du bist Arzt. Ти лікар. Він будівельник. Ну, строїтель. Ist Baumeister. Я вчителька. Ich bin Lehrerin. Lehrerin – вчителька, жіночий рід. Окей. Ми – актори. Wir sind Schauspieler. І ви – декілька осіб. Ви – офіціанти. Ihr seid Kellner. Або вони офіціанти. Sie sind
Кельне. Окей, молодці. Тепер я вам буду називати просто назву професії, і ваша задача – придумати своє речення. Я його не зможу ніяк зараз перевірити, ви можете лише його написати в коментарях. Тоді я його подивлюсь і дам вам свій фідбек. Окей? Як, ну, наприклад, використаєте слово «Lehrer» у своєму реченні? Придумайте будь-яке речення зі словом «Lehrer», використовуючи дієслово «бути» і ось ці слова. Тобто по табличці, нічого не видумуйте зайве, просто по табличці, згори до низу. Угу. Вчитель. Придумуємо, пишемо. Наприклад, «Du bist Lehrer». Це мій приклад. Далі, наступне речення зі словом Frankreich. Frankreich. Пишемо. По табличці згори донизу. Звикаємо до формочок. Угу. Наприклад, Sie sind aus Frankreich. Вони з Франції. Далі. Kellner. Kellner. Офіціант. Придумуємо своє речення. Угу. Окей. Наприклад, ihr seid Kellner, ви офіціанти. І ще одне. Australien. Australien und Baumeister. Два слова. Australien und Baumeister. Наприклад, ist Baumeister, ist aus Australien. Угу. Окей, молодці. І тепер переходимо на інші слова, які описують, які ми. Тут ми говорили, де ми, хто ми, а тепер поговоримо про те, які ми. Тобто це описові прикметники. Угу. І також нам потрібні будуть зараз такі слова, як jeden Tag, це кожного дня, jede Sekunde, кожної секунди, jedes Jahr. Jedes Jahr. Угу. Ми можемо секунди слова взяти або додати слово Woche, jede Woche, кожного тижня. Воно у нас тут буде більше частіше використовуватися зараз. Угу. Так, одну секунду. Окей. Jede Woche, кожного тижня. Jeden Tag, кожного дня, jede Sekunde, кожної секунди. Jede Woche, кожного тижня. Jedes Jahr, кожного року. Окей, і також у нас є слова такі як sehr, дуже, ziemlich, достатньо таки, досить таки, auch, це також. Угу. Sehr, дуже, ziemlich, досить таки, і auch, також. І такі слова як traurig. Traurig – це засмучений. Угу. Attractiv – це вродлива або вродливий, привабливий. Ось це слово краще перекладається, як привабливий. Glücklich – щасливий. Langweilig – це нудний. Langweilig. Angenehm – приємний або приємна. Угу. Наприклад, sehr angenehm, ви, напевно, вже чули таке слово. Sehr angenehm – дуже приємно. Дуже приємно. Sehr angenehm. Коли ви зустрічаєтесь з кимось, ви можете сказати там «Ich bin Tanja», і вам інша людина каже «Ich bin там Коля». Sehr angenehm – дуже приємно. Дуже приємно, так? Окей, далі. Як ми скажемо, наприклад, я щаслива. Скажіть це. Ich bin і називаємо glücklich. А якщо я дуже щаслива, давайте трошечки додамо. Ich bin sehr glücklich. Далі. Ти дуже привабливий.
ти дуже привабливий. Або приваблива, жіночий рід. Du bist sehr attraktiv. Ага, окей. Вона кожного дня кожного дня досить щаслива. Вона кожного дня досить щаслива. Достатньо таки щаслива. Sie ist ziemlich glücklich. І тепер кожного дня. Jeden Tag. Зверну вашу увагу, що в російській і українській мові ми можемо як завгодно говорити речення, слова будуть у нас на різних місцях, але в німецькій мові так не піде. Основне правило – це те, що діє слово, а в даному випадку це у нас діє слово «sein», «ich bin du bist, als jetzt ist wir sind, ihr seid», воно стоїть на другому місці. Тобто ми можемо сказати «хто», потім обов'язково назвати дієслово, і потім вже все інше. Навіть ось це перше і третє місце можуть змінюватись, тобто слова можуть змінюватись місцями, але дієслово залишається на другому місці. Це важливо. Тому ми сказали, там я казала українською, вона кожного дня досить щаслива. Нам потрібно обов'язково поставити дієслово на другому місці. Sie ist ziemlich glücklich. Кожного дня jeden Tag. Угу. Окей. Ми також привабливі. Ми також привабливі. Також. Угу. Wir sind auch attraktiv. Окей. Вона в цьому році нудна. кожного року вона нудна. Sie ist нудна, langweilig, кожного року, jedes Jahr, окей. І ви досить такі приємні, ви досить такі приємні. Ihr seid ziemlich, ziemlich приємні, angenehm, ага, там кожного дня, наприклад, jeden Tag. Окей, тепер я вам буду називати слова, вам потрібно згадати їх переклад. Окей, ми подивимося на всі ці слова, і вам потрібно згадати, що ми з вами вивчили тільки що. Окей, England, дивимось. Glücklich. Schauspieler. Згадуємо. Frankreich. Traurig. Angenehm. Österreich. Und Baumeister. Молодці. Друзі, домашнє завдання вам за цією табличкою поскладати якомога більше речень згори донизу. Тобто йдете, берете перше слово, перший рядочок, другий рядочок, потім йдете на третій рядочок і складаєте таким чином речення. Якомога більше, тобто від 15 речень і більше. Якщо хочете якийсь фідбек отримати, то, будь ласка, напишіться в коментарях, я побачу, перевірю, дам свою відповідь. Якщо хочете це зробити просто для себе, то це також нормально. І я вас вітаю. Ви для себе, сподіваюся, сьогодні щось цікаве взяли. І ми зараз це все завершуємо буквально ще однією вправою. Одну секундочку. Для того, щоб ви змогли це все систематизувати. Будь ласка, подивіться на цю табличку. Ще 7 секунд, і потім будьте готові її використовувати. Давайте. 7 секунд. Угу. Окей. Добре.
І зараз ви бачите перед собою картинки. Ви бачите людей, які там обіймаються, так, вони не обіймаються, а вітаються, привітання якісь кажуть. Зараз я зачитаю цей діалог, а вам потрібно просто подивитися на ті слова, які, можливо, ви вже десь чули. Можливо, вони вам вже знайомі. Угу. І так. Отож, Guten Tag. Guten Tag. Добрий день. Угу. Mein Name ist Timo Arhonen. Mein Name ist. Моє ім'я є Тімо. І його прізвище. Guten Tag. Freut mich. Добрий день. Мені приємно, тобто Freut mich, це мене радує, це мене надихає. Ich heiße Jutta Wagner, мене звати Jutta Wagner. Woher kommen Sie? Звідки ви, Herr Arhonen, звідки ви? Aus Finland, aus Helsinki. Які слова для вас тут є знайомі? Знайомі, більш-менш. Ага, ich. Ви вже знаєте слово ich. Ви вже знаєте слово, наприклад, aus, так? І, можливо, знаєте слово там tag, це день. Окей, це те, що зустрічалося сьогодні. І я вам пропоную подивитися зараз на картинку з цими людьми і спробуйте їх описати. Наприклад, хто вона по професії? Ви думаєте. Просто вигадуйте, щось придумуєте, як вам це здається. Немає правильних і неправильних відповідей, тому вигадуйте, фантазію вмикайте. І розкажіть, наприклад, яка вона, яка ось ця жіночка, хто вона по професії, звідки вона? Розкажіть про неї. Я буду починати речення, а вам потрібно його закінчувати. Наприклад, sie ist, вона є, sie ist. І продовжимо. Хто? Наприклад, Мартіна там, або Юта. Так? У вас є вже ця інформація. Юта. Окей. Звідки вона? The East, aus. І називаємо країну з сьогоднішнього уроку. Наприклад, the East, aus Deutschland. Угу. Aus Deutschland. Окей. Або з іншої країни. Як ви назвали, так і правильно. Далі. Хто вона по професії? Sie ist, вона є. Називаємо, хто вона? Наприклад, Ärztin, лікар, Baumeisterin, будівельниця, Lehrerin, вчителька, Schauspielerin, акторка, Kellnerin, офіціантка. Як ви думаєте, хто з них вона? Окей, називайте і запишіться собі. Далі, яка вона? Яка вона? Наприклад, вона досить приємна. Наприклад, так? Sie ist. Як ми це скажемо? Sie ist. Ziemlich angenehm. Або вона нудна. Sie ist. Вона є. Langweilig. Окей. Або вона приваблива, вродлива. Sie ist. Attractive, окей, okay. Або вона щаслива. Sie ist glücklich, окей, okay. Молодці. А тепер подивіться на цього хлопчика, на ось цього. І спробуйте про нього вже розказати мені. Хто він, звідки він, який він, хто він по професії. Ми можемо також подивитися на діалог, але не базуємось на ньому. Тобто нічого тут не беремо ніякої інформації, просто з фантазії розказуємо про нього, який він. Зараз я 2 секунди вам зачитаю цей діалог. Hallo, ich bin Tomo. Привіт, я Тімо. Ich bin Tomo, я Тімо. Und wer bist du? А хто є ти? Ich bin Oliver. Я є Oliver. Woher kommst du? Звідки ти родом, так? Aus Finland, з Фінляндії. І розкажіть мені про нього. Просто те, що вам перше на думку спадає. Наприклад, він, там, Тімо, як ми це скажемо?
Er ist Timo. Далі. Він приємний, наприклад. Er ist приємний. Angenehm. Він, наприклад, з Австрії. Або з вашої країни, яку ви вигадаєте. Er ist aus Österreich. Ага. Хто він по професії? Наприклад, він офіціант. Або будівельник. Er ist Baumeister. Або Er ist Kellner. Молодці. Я вам рекомендую це все прописати. Тобто обрати собі зараз якийсь персонаж з цих картинок і написати вашу історію за табличкою, яку ви перед собою бачили перед цим. Тобто дивитесь на ці картинки і складаєте історії про них, про цих людей. Окей? Описуйте, звідки вони, які вони, хто вони. Тобто називаємо ім'я їх, називаємо звідки країна, з якої вони походження. Де вони зараз, називаємо обов'язково, де вони, так, вони, наприклад, зараз там в Німеччині або в Франції і так далі. Хто вони по професії, обов'язково називаємо, і які вони зараз. Це ваше домашнє завдання, якщо вам буде таке, така у вас така можливість буде, напишіть це в коментарях, якщо ні, то напишіть собі в зошитах, в ваших блокнотиках, які вам будуть потрібні для цього курсу. Заведіть собі такий окремий такий зошит, який вам буде допомагати. Я вас обіймаю, гарного вам дня і до наступних зустрічей на нашому уроці. Натхнення вам! Tschüss, viel Spaß, bis bald, bis später, до зустрічі!